Чи може Бог померти? Традиція каже «Ні, Бог вічний». Але відкрийте 82-й псалом, і ви побачите смертний вирок, винесений самим Богом іншим богам. Псалом починається неймовірно. Бог стоїть у громаді Божій, серед богів, Він чинить суд. Для прихильників традиційної доктрини, де Елогім дорівнює одному Богу, 82-й псалом створює справжню проблему, оскільки термін Елогім тут неможливо звести до однини. Цей псалом описує збори богів, отже їх там обов'язково було декілька, а не один. Той, хто головує на цих зборах, Ельйон, дуже гнівається на інших Елогім, бо вони не правлять так, як слід. За що він гнівається? За те, що вони погано виконують свою роботу. Вони несправедливо судять, не захищають бідних і дозволяють країнам занурюватися в темряву. Пільїно пояснює, ці Елогім були правителями, призначеними керувати певними територіями та народами. Вони не були ідеальними, вони були егоїстичними, владними та смертними. А тепер вірш 6 та 7. Слухайте уважно. «Я сказав, ви боги, і всі ви сини Всевишнього, але ви помрете, як люди, і впадете, як кожен інший правитель». Ельйон встановлює чітке розрізнення між Елогім та людьми. Це може означати лише те, що Елогім не належали до людського роду, і тому їм потрібно нагадати, що вони помруть, як і всі звичайні люди. Чи може духовна, вічна істота, яка за своєю природою є безсмертною, померти? Звичайно, ні. Більїно підкреслює, цей текст має сенс лише в одному випадку, якщо Елогім були смертними фізичними істотами. Так, вони жили дуже довго, можливо, тисячі років, але вони не були богами в нашому розумінні. Вони були біологічними істотами, чиє життя могло бути припинено або насильством, або через старість. Отже, підіб'ємо підсумок того, що ми дізнались про Елогім. Це група осіб із плоті та крові, а не одна сутність. Яхве був лише одним із них. Вони фізичні, ходять, їдять, гніваються і помиляються. Вони були одночасно законодавцями, правителями та суддями. Вони мають ієрархію, є Ільйон, найвищий, і є підлеглі Елогім, як от Яхве. Вони жили достатньо довго, щоб вважатися безсмертними, хоча такими не були. 82-й псалом – це доказ того, що статус Елогім не означає безсмертя. Біблія – це не книга про релігію. Це книга про історію взаємин людей із могутніми, але цілком реальними правителями минулого. Якщо вам цікаво дізнатися, що було далі, і як це змінює усе, що ми знаємо про людство, підписуйтесь на канал Темно-синя шишка.